Посипати вулиці піском комунальники почали лише тоді, коли більшість тернополян поспішали на роботу чи у справах. Від котрої працюєте? Від шести, але пів сьомої виходимо та й так посипаємо раз, другий, третій. Поки ви маєте лише в центрі посипати, так? Ой, площа, Пушкіна, проходи, всі вулиці. Тут просто хлопці возять пісок по центрі, посипають з машини, а ми йому посипаємо тут. Він вже посипав раз, але лише другий раз, поки воно трохи буде водяне розтане. Ожеледиця практично паралізувала місто. Аби не наражати на небезпеку своє здоров'я, дехто з тернополян не вийшов на роботу і не пустив дітей до школи. Більшість сповна відчула на собі наслідки безвідповідального ставлення комунальників до своїх обов'язків. Сьогодні фактично викликати таксі неможливо було. Половина тролейбусів упродовж шляху через півміста, я бачив, стоїть, просто роли скинули. Тернополяни йдуть вкрай обережно, більша половина тротуарів на 8:30 були не посипані. Ожеледиться, скажімо так, в Тернополі наступив переломний день. Я думаю, цей переломний день з переломами буде відчутний у травмпункті. Чому міська влада саме до цього допустила? Ну, питання, напевно, до Сергія Віталійовича, а також відповідних чиновників. Варто сказати, я добрався за територію міста, що все-таки міжобласні районні дороги посипані, там проїзд більш-менш існує. Я з Березовиці. Як добиралися? Нормально добиралася, але дуже тротуари слизькі. У вас якась спеціальна технологія, що це таке? Шкарпета. Відрізала перед і скрутила в жгутик і засунула на ноги і йду. Ну, покажіть нам. Прошу дуже. Допомагає, дієво, так? Допомагає, трохи допомагає. Ну, ви особисто не падали по дорозі, бачили, чи люди падають, допомагали, можливо? Один раз йшов, один раз впав, коли виходив, десь там трохи з дому прийшовся і впав. От. Не сильно, так нормально, і дійшов. Міський голова Тернополя звернувся до комунальних служб міста, працівників ЖЕКів, ОСББ, магазинів, офісів, підприємств та мешканців приватних будинків із закликом мобілізуватися для очищення тротуарів міста та прибудинкових територій. Щоправда, зробив це чомусь лише сьогодні вранці, а не напередодні.